Кіровоградські правоохоронці затримали чоловіка, який за одну ніч вщент спалив приміщення сільської ради та обікрав психоневрологічний інтернат. Нагадаю, минулого тижня у селі Єлисаветградка Олександрівського району невідомі спалили селищну раду. Вхід до палаючого приміщення зловмисники прикрили двома прапорами та вишитим рушником. Крім цього, невідомі побили шибки і винесли оргтехніку із місцевого інтернату. Кому не догодила сільська рада, вже знає Ігор Токар. Пожежа сталася 3-й годині ночі. Про те, що горить сільрада, селищний голова дізнався від дзвінка односельця. Коли чоловік прибув на місце пожежі, крім вогню, його чекав ще один сюрприз. На клумбі були два державні прапори, державний прапор України і прапор Олександрівського району, які зберігалися в мене в кабінеті. На акації біля приміщення селищної ради рушник пов'язаний з українським орнаментом, ну, як зазвичай у нас такі на похороні пов'язують. Юрій Голуб викликав одразу дві пожежні бригади. На час виклику в приміщенні були розбиті вікна, з них виривалися язики полум'я. Коридор був повністю задимлений. Пожежа повністю паралізувала роботу селищної ради. Згоріли практично всі архіви. Температуру полум'я не витримали навіть сейфи. Крім пожежі тієї ночі, село сколихнуло ще одна новина. В адміністративне приміщення місцевого психоневрологічного інтернату проникли зловмисники. Аби потрапити всередину, вони виламали грати та розбили вікно. Злочинці влаштували безлад, вкрали 4 ноутбуки та влаштували обід прямо на столі директора. Відкрила двері свого кабінету, то на моєму місці, де я сижу, був торт, хліб, сало, конфети, включений телевізор на каналі М1. Зважаючи на встромлені прапори і пов'язаний рушник, психолог Ольга Сахно вважає, що підпал здійснила людина через особисті образи до місцевої влади, а напружена ситуація в державі тільки спровокувала зловмисника до дій. Поступок этот, скорее всего, по моему мнению, был совершен под воздействием эмоциональности, воздействием каких-то раздражителей. Я бы не говорила конкретно об неадекватности этого поступка. Скорее всего, это такая эмоциональная реакция на то, что происходило в данном селе, в данной сельской раде. Ці два випадки правоохоронці спочатку розслідували окремо, проте вже за кілька днів після затримання першого підозрюваного справи об'єднали. Завдяки злаженню роботи працівників управління карного розшуку та Служби безпеки України даний злочин був розкритий. На сьогоднішній день злочинець затриманий та перебуває в слідчому ізоляторі. Зловмисником виявився місцевий житель 23 років. За його плечима вже зареєстровано кілька кримінальних епізодів. Також у цій справі фігурує ще один хлопець. Та поки не визначено, постане він перед судом у якості свідка чи співучасника. Підпалив його. І виліз з цього підпалив і пішов в напрямку психдиспансера. Диспансера, вибив там теж вікно, виламав решетку зразу, вибив вікно, заліз туди, взяв майно, теж там було майно. Після цього я виліз із психдиспансера і пішов додому. Аналітика психолога справдилась. Підозрюваний дійсно розповідає про образу на селищну владу. А підпалив будівлю, бо був п'яний і не оцінював наслідків своїх дій. Сильно каюся, що так зробив. Був п'яний, не подумавши, наробив багато лиха. Через підпал та незаконне заволодіння майном юнаку загрожує позбавлення волі до 10 років. Ігор Токар, Микола Головко, День за днем.